прийшла сьогодні. Ви бачите, що б я без неї робила? Вона мене ток тримає. Це не я, це дівчата. Пані Ада, я бібліотекар, а ви пишете, якою повинна бути бібліотека в Києві, на ваш погляд? Коротко. Мені здається, що бібліотека має бути зібрана інтелігентною, високоінтелектуальною, сучасною людиною. І дуже прискіпливо ставитися до того, що в цій бібліотеці стоїть і буде. На всі смаки, на всі вимоги, але ця людина має бути отамо десь. Тоді вона знає, хто що може попросити. А коли так, де що вхопив, де що хто приніс, поставили на полички, то це, мені здається, такі бібліотеки при інтернеті, при тій інформації, яка є з усіх боків, вони вже зараз можуть і відживати.